Штормове попередження на заході та півдні України оголосили у Міністерстві надзвичайних ситуацій. У західних областях сьогодні очікують потужні зливи та грози. В окремих районах град і шквали до 22 метрів за секунду. Сильний вітер синоптики обіцяють і на півдні, на Одещині та в Криму – короткочасні грозові дощі. У гірських районах Карпат є загроза формування силових потоків. Водночас до 3 серпня у всій державі, крім заходу, зберігатиметься надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Сьогодні в Україні від 29 до 34 градусів. Лісову пожежу, яка виникла у вихідні в Голопристанському районі Херсонської області, вдалося ліквідувати. Над гасінням працювали майже 230 осіб та 66 одиниць техніки. Вогняну стихію поблизу Ялти приборкали. Пожежа на території Гурзувського лісництва встигла поширитися на площу приблизно 10 гектарів. За фактом підпалу заповідника прокуратура порушила кримінальну справу.